Ну і про відновлення здоров'я спортом і волею до перемоги. Баскетбольний матч на візках. Українська збірна ігор Нескорених провела відкрите тренування. Цього року у Гаазі команда вперше братиме участь і в командних видах спорту. Зокрема, це баскетбол на візках. Як Нескорені готуються до такого змагання, бачила Євгенія Китаєва. Помаранчевий баскетбольний м'яч вже на полі і гра розпочинається. 10 ветеранів у спеціальних спортивних візках. Їх українським Нескореним передала американська команда. Зі Сполучених Штатів приїхали і тренери. Вони й навчають спортсменів ще нового для них виду спорту. Хоча для українських спортсменів це перші матчі, у візках ветерани швидко вчаться. За м'яч іде постійна боротьба. Всього за кілька хвилин гри м'яч опиняється у кошику. Під час матчу можуть статися і непередбачувані ситуації. Але й до них ветерани готові і вже знають та вміють правильно групуватися, аби під час падіння не зазнати травм. Це було ще такий дитячий баскетбол. Насправді, як американці грають, голландці, англійці, там дуже все жорстко і багато ситуацій, які хлопці перевертаються з візками. Після матчу Нескорені діляться враженнями. Цілу добу якби практикуємось, тому ми майже професіонали. В порівнянні з індивідуальними видами спорту, тут ти відчуваєш себе частиною команди, тут немає там важливих, неважливих. Ти намагаєшся повторити, сидя в колясці, движення ногами. У мене стільки сьогодні було можливостей, я би їх в звичайній грі, я би їх всі реалізував. А так я пригаю, і я нічого не можу. Тобто, це все прийде з часом. Тобто, це як будто твої нові ноги. Тепер спортсмени готуються до частих тренувань, щоб відпрацювати навички і техніку. Дивись, мозоль. Це всього лише третя гра. І нам сказав тренер, що у вас тут будуть мозолі повністю, то отак по всій ладошці будуть мозолі. Ще тиждень українську збірну тренуватимуть американські тренери. Далі ветерани вправлятимуться самостійно. Ми дуже щасливі тим, як наша збірна зараз тренується в баскетболі на візках. Вони з першого дня тільки сіли на візки, як дуже природньо почали користуватися візками. Зрозуміли моментально, яким чином потрібно взаємодіяти один з одним. Після тренування Нескорені оголосили ім'я свого капітана. Ним став Іван Рудий. Саме він очолить команду на міжнародних змаганнях у Гаазі, які відбудуться за 3 місяці. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, 5 канал.